Освітлення, сміття, а головне – жахлива дорога. Саме ця проблема наразі найбільше турбує мешканців приватного сектора по вулиці Шевченко. Люди кажуть, щодня цим шляхом долають кілька кілометрів, адже ця дорога центральна. Ходять весь через мікрорайон, школи, садики, на роботу, ринок, все через це. Більше того, така ситуація і на сусідніх вулицях. А ви посмотрите возле моєго дому, там машина перевернеться. А коли ж у людей вже терпець рвався, жителі вирішили самотужки відремонтувати аварійний шлях. Втім, ситуацію це покращило ненадовго. Вулицю, звісно, треба цю просто аж кричити, треба її немножко. От ми цю вулицю самі по Шевченка немножко проасфальтували за свої собственні гроші. Ну так, машини, люди строяться, їдуть машини, роздовбали половину вулиці. Активістам партії «Порядок» мешканці розповідають, не один раз зверталися до різних служб, аби все ж таки вирішити проблему бездоріжжя. Нам обіцяють, ну от в цьому році ми не можемо, вас не профінансували, наступний рік ми теж не попадаємо по фінансування, аж на наступний рік. А до наступного року ще багато води утече. Поганий стан доріг – це і загроза для здоров'я людей. Не то, что проехаться невозможно, пройти нельзя. А наступает зима, холода, гололед. Здесь есть дороги под уклоном. То есть пенсионеру это нереально пройти, потому что это и травмы, падения, переломы и последствия соответственно. Також місцеві розповіли про проблему з освітленням вулиць та вивозом сміття. Учасники зустрічі впевнені, для вирішення цих питань необхідна чітка програма дій. З нормальним фінансуванням, з нормальним підкріпленням фінансування цієї програми. Я розумію, що це великі кошти, але взагалі нічого не робити – це теж неправильно. А проблеми жителів приватного сектору можна вирішувати поступово, впевнені активісти партії «Порядок». Адже забезпечення комфортнішого життя запоріжців – одне з головних завдань порядку. Мирослава Бондаренко, Олександр Гоц, ТВ5.